Десь воду вже маю. Перші святі меси нововисвячених священників у Рудках, Білобожниці та Микулинцях. 20 травня у неділю зіслання Святого Духа та 21 травня у свято Пресвятої Діви Марії Матері Церкви висвячені 19 травня священники Львівської архідіацезії відслужили свої перші святі меси. Свою першу приміційну святу месу неопресвітер служить у родинній парафії, де народилося його покликання у присутності найближчої родини та друзів. Відтак отець Роберто Подольський свою першу месу відслужив у парафії святих апостолів Петра і Павла у Білобожниці, отець Ігор Бабій у парафії Пресвятої Трійці у Микулинцях, отці Володимир Данилюк та Петро Демій у санктуарії Матері Божої Рудківської. Підготовка до приміційної меси розпочинається задовго до літургії. Традиційно ще у родинному домі, де батьки отця приміціанта благословляють сина перед його першою в житті святою службою, і звідки його процесійно відпроваджують до парафіяльного храму. Приміції – це визначна подія не лише для самого нововисвяченого священника та його близьких, але також і для настоятеля цілої парафіяльної спільноти, навіть для місцевої громади, особливо у селах та невеликих містечках, де усі знаються, а відтак теж почуваються причетними до цієї виняткової миті. Важливим елементом приміційної меси є особливе благословення від нововисвяченого священника, яке прирівнюється до папського і пов'язане з можливістю отримати благодать повного відпусту на звичайних умовах. Господу Богу нашому. Світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Небесні дари, збережи благодать, якою ти її обдарував. Благословляє вас. Буде, але не знаю. Я такий трохи сентиментальний, можу і поплакати. Як я вже казав на початку, головним винуватцем сьогодні урочистості є Господь. Тому насамперед хочу подякувати йому за те, що мене вибрав, за те, що довірився мені, за дар священства. За те, що, як казав сьогодні ксьонц Володимир, зможу кожного дня тримати його в руках. За те, що допоміг мені відкликнутися на його поклик. Дякую тобі, Отче, за все. Нехай ці квіти, які були принесені в процесі з дарами, які стоять тут під вівтарем, будуть доказом моєї тобі вдячності, всемогутній Отче. А ти допоможи мені виконати моє покликання на всі 100%. Кожен священник в особливий спосіб є з'єднаний з Богородицею, матір'ю найвищого священника Ісуса. Тому хочу подякувати Марії, моїй Небесній Матері, яка випрошує для мене потрібні благодаті, яка піклується про мене та оберігає мене, оберігає від всякого зла. Дякую тобі, моя Небесна Мамо. В особливий спосіб хочу подякувати моїм батькам, які мене народили, які виховували, і які немало намучилися зі мною. Дякую, що підтримували мене. Надіюся, що так буде і надалі. Дякую за всю доброту, яку отримав від вас, за турботу та допомогу.
особливо за допомогою сьогоднішньої урочистості. Без вас вона, напевно, б і не відбулася. Ще багато б хотів подякувати, але не буду перетягувати. Єдиний Бог знає мою вдячність, яка є в моєму серці до вас. Ой, з вами і з прийміть Боже благословення, яким мене обдарував Господь.